Щоквартально у Чернівецькому міському центрі зайнятості проходить ярмарок вакансій, де приватні підприємці області запрошують на роботу безробітних. Місцеві мешканці, які наразі не мають роботи, за допомогою такого заходу змогли поспілкуватися із роботодавцями, а також поцікавитися детальніше про запропоновані вакансії. За словами керівника міського центру зайнятості Людмили Березовської, нині у базі даних є близько 200 вакансій від 87 підприємств. Серед цих вакансій є вакансії і для осіб з обмеженими можливостями. Їх також запросили сьогодні на цей захід. Також на цьому заході будуть і тимчасово переселені особи, які знаходяться у нас на обліку, а також ті, які і не скористалися нашими послугами. І, звичайно, будуть хлопці, які прийшли, демобілізувалися з АТО. Серед 25 роботодавців були присутні різні виробничі підприємства, яким необхідна робоча сила. Як відзначила представник Буковинської взуттєвої фабрики «Кайрос», яка займається пошиттям дитячого взуття, наразі на підприємство необхідні люди, які хочуть працювати. Ми шукаємо людей, просто які хочуть працювати, які бажають, яким потрібна робота. Ми готові навчати людей. Ми готові їм оплачувати термін навчання, тільки би їхнє бажання. Неохоче підходили до столика, за яким сидів представник Державної прикордонної служби України, де відбувався набір кандидатів на військову службу на контрактній основі. За словами майора Олександра Кардаша, частіше цікавляться службою жінки, аніж чоловіки. В цьому році ми приймаємо участь на протязі 4 років. Нас запрошують до центру зайнятості. Але в цьому році дійсно, що трошки людей наплив менше, тому що особливий період. Підходять жінки і, напевно, жінки більш хоробріші, як наші чоловіки. Напевно, вже ті патріоти, які вже мали бажання, вони вже самі підходять, їх не треба запрошувати. 53-річний чернівчанин Степан Порожнюк вже 7 років вважається безробітним, а 4,5 місяці перебуває на обліку у центрі зайнятості. Однак результату поки немає. Чоловік бідкається, що має проблеми із здоров'ям, а на одну соціальну допомогу не проживеш. Роботу шукаю більш по спеціалізації своїй, а зараз вже прийшов на охорону, на сторожу прийшов, що якось, бо їсти хочеться кожен день. Міський центр скеровує, а мене записують в резерв, а я не знаю резерв з чим їсти, знаєте, я думаю, що резерву не їсти кожен день, хоча б два рази, а то. І от 4,5 місяці я знаходжусь на обліку і на ту допомогу неможливо прожити. Працедавці обмежують у віку, мати деякі проблеми здоров'я. Безробітні кажуть, що нині важко знайти вакансію з достойною заробітною платою, тож доводиться працювати неофіційно на декількох роботах. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.